2013 року, коли Беркута вбили студентів на Майдані. Згадайте зиму 13-14 року, коли Беркута вбили майданівців. А тепер згадайте, що було скільки? Півтора тижні, два тижні тому в Вінниці, коли абсолютно не безпричинно били наших хлопців. Ганьба Порошенко. Хіба це реформа? Ні. Міністр внутрішніх справ заявляв, що він буде всіляко боротися з порушеннями на першому турі виборів. Національний корпус, національні дружини, національний моніторинг відправили більше тисячі спостерігачів на дільниці. Зафіксували сотні порушень. На сьогодні до Генеральної прокуратури України, до Міністерства внутрішніх справ, до Служби безпеки України, не дивлячись на те, що кожна з цих установ охоронялася поліцією, Національною гвардією і переважала навіть подекуди кількість демонстрантів. Але ми маємо сказати, що в кожній установі були передані звернення Андрія Тілечка. Ми з вами не впевнені, бо ми приходили цілий березень до адміністрації президента. Ми з вами не впевнені у тому, що адміністрація президента України відкрив відповідь, яке відповідь. Найбільше того, ми знаємо, що їхні сторони, скільки їм втрапили. Втрапили їхні вибираючі часи члени, коли вони бачать українську громаду, яка приходить до них. І ми маємо всі зрозуміти, що коли ми зробили... Keep on.